Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні 110-й день протистояння українців російській агресії. Ми мужньо боронимо свою країну і неодмінно вистоїмо. Про головне на цю годину – далі. Двоє загинули, п'ятеро поранені. На вихідних ворог обстріляв два райони Дніпропетровщини. У Синельниківському агресор вдарив по Покровській громаді. Сучасний касетний боєприпас прилетів на територію приватного будинку. Жінка, яка була всередині будівлі, загинула. Два дні поспіль рашисти гатили по Зеленодольській громаді, вкотре поцілили по Великій Костромці. Снаряди пошкодили будинок, лінію електропередач та газопровід. Крім того, окупанти з ураганів обстріляли паркову зону в Зеленодольську, внаслідок чого виникла пожежа. Минулося без жертв. А в ніч проти понеділка орки знов нанесли удари по цим територіям. У Великій Костромці попередньо ніхто не постраждав. Село частково без світла. Є руйнування житлових будинків. У Зеленодольську попередньо зруйновано 6 осель, є поранені та загиблі. Били вночі по місту Зеленодольськ системи ураган касетними забороненими снарядами, в результаті чого поранено було п'ятеро людей. І на превеликий жаль, одна людина загинула. Ці рашистські організми цинічно б'ють по житловим будинкам, намагаються залякати, намагаються зламати нас. Але ж вони забувають, що Росія без українців жодної війни не виграла. І Росія проти України війну не виграє. Планував коригувати ракетні обстріли Дніпра. СБУ затримала російського агента, який збирав інформацію про розташування об'єктів телекомунікаційної інфраструктури та українських військових підрозділів. Чоловік передавав дані у вигляді відео з прив'язкою до місцевості та детальним описом будівель прилеглої території. Також поплічник ворога знімав переміщення ЗСУ та техніки. Встановлено, що його зв'язковим в РФ був один з прокремлівських блогерів, у якого понад 300 тисяч підписників. Агент звертався до нього за сприянням у призначенні на посаду в окупаційній адміністрації у разі захоплення регіону. Під час обшуків за місцем перебування зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку, які той використовував для комунікації з представником спецслужб РФ. Наразі затриманому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Війна вбиває та калічить, не обираючи, військовий чи мирний. В Україні щодня до 500 поранених захисників, а з них більш ніж половина з травмами кінцівок, які здебільшого закінчуються ампутаціями. Таку статистику днями озвучив президент Володимир Зеленський. І це не рахуючи цивільних, які теж травмуються через ворожі обстріли та підриви на мінах. Завдання держави – забезпечити постраждалим реабілітацію та якісне протезування, а відтак повернути їх до повноцінного життя. І робити це ефективно можна не за кордоном, а в Україні. Для цього треба підняти вітчизняні технології на якісно новий рівень. Про нові можливості для української протезувальної галузі – у наступному сюжеті. 27-річний військовослужбовець ЗСУ Павло Воловик крокує впевнено, хоча замість правої ноги у нього протез. Ногу втратив у квітні 2020-го на Луганщині, коли під час обходу позиції потрапив під мінометний обстріл. Я купив собі нові берці, дуже дорогі і класні. І я собі сказав, блін, капець, були нові лови класні. Ось, ну вони лишились десь на дереві. Більш ніж півроку – лікарні, ампутація, реабілітація. Павло каже, найбільше хотів знов відчути радість руху. Або милиці, або встав і пішов. Ну, я прийняв для себе рішення, встав і пішов. З тих пір до протезу призвичаєвся. Та взагалі без питань. Ну, навіть на праві можу. Навіть бере участь у міжнародних змаганнях ігри воїнів. Ба більше про свою штучну ногу не скиглить, а жартує. Стираєш вже тепер один носок, да? Там права нога ніколи не мерзне, там. Типу п'ятка не чухається, ну можна так сказати. Протез встановлювали Павлові в Україні. Говорить, не бачив сенсу їхати за кордон. Вдома і дешевше, і результат бажаний. Запчастини за кордону, все решта роблять наші. Ну, я скажу, що дуже толково. От я вже другий рік ходжу, і взагалі питань немає. Це десь ну, от в районі 300 тисяч коштує мій протез. Це зі всіма складовими. Таку штучну ногу теж здатні зробити, гарантують на протезно-ортопедичному підприємстві у Дніпрі. Воно спеціалізується на протезуванні та реабілітації людей, які втратили кінцівки більш ніж 70 років.
Протези – робота ручна. Кожен виготовляють індивідуально. Мають значення вік, вага та спосіб життя людини. Тож спершу – гіпсовий зліпок. Який повторить повністю нашу ножку. Відмічаємо зони, які можна нагружати, а які потрібно розгрузити. Далі зліпок моделюють. Від нас залежить, як буде людина ходити, удобно йому чи неудобно. Якщо я тут не намажу, йому буде косточку давити. Якщо тут гребень не продлю, теж буде давити. Тепер черга куксоприймача. М'який вклад для того, щоб кінця м'яка була. Потім штучну кінцівку збирають докупи. Основні узли – це ми до коліна повинні йому виставити і вище коліна до бідра. Ось ця частина повинна бути чоловіка, щоб не гнуло йому позвонок. Пристрій – державним коштом. Вартість залежить від комплектації протезу та мобільності людини. Протез бідра, ну, від бідра, на наше підприємство стоїть десь порядка 200 тисяч. Це, я говорю, четверта група мобільності, це висококласних комплектуючих, це найсовременний вот, комплектуючий на сьогоднішній день. Такий же протез, який точно такий же протез, і функціонально, і з тих же комплектуючих, особливо в Германії, він буде стоїти від 55 до 75 тисяч євро. За даними Генштабу ЗСУ, до 60% травм на фронті – поранення рук та ніг. Відтак, за понад 100 днів війни кількість ампутацій та потреби у протезах серед бійців – тисячі. І це не рахуючи цивільних. Аби травматична епідемія не перетворилася на катастрофу, Україна має залучити у протезувальну галузь інвестиції, переконані в українсько-німецькій спілці ортопедів-травматологів. Зараз спілкування йде з нашими іноземцями. Що нам потрібно? Нам потрібно такі-такі-такі сучасні станки, такі-такі-такі сучасні вузли тертя. Дехто скаже, що за це треба платити. Ну, це буде коштувати набагато менше, ніж відправляти туди постраждалого. Ми отримуємо станок, котрий нам виготовив ці запчастини, котрі нам потрібні, на 50-60 чоловік. Розумно. Розумно. І держава мусить про це думати. Світові напрацювання помножені на український досвід, виробництво новітніх комплектуючих та осучаснення технологій. Запровадженню такої моделі готовий сприяти і благодійний фонд «Майбутнє», який з початку війни зосередився на програмах гуманітарної допомоги. Там упевнені, Україна дотепна зробити протезування якомога доступнішим. Дивимося про те, щоб залучити партнерів з технологіями. Там у нас є, зараз проговори, Германії, є Швейцарія, є інші країни, щоб взяти нові нормальні технології. І тут в рамках державного приватного партнерства виробляти якісні протези, які б вже коштували там не 30 тисяч євро, а там 5 тисяч євро. Ну, дешевше. А як і що була їх достатньо? У фонді «Майбутнє» вважають, від цього виграють всі державні протезні заводи. Їх в Україні з десяток. Для цього країна має виробити державну програму та скоординувати всі зацікавлені сторони – бізнес, благодійників, західних партнерів. Ідею презентують у швейцарському місті Лугано, де на початку липня відбудеться велика конференція щодо повоєнної відбудови України. Відродження України – це не тільки відновлення інфраструктури та економіки, а й повернення скалічених війною українців до повноцінного життя. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Українська музика наближає перемогу України. У Дніпрі на одній зі станцій метро відомий хіп-хоп-гурт «Танок на Майдані Конго» виступив з благодійним концертом. З початком Великої війни музиканти пішли захищати країну. Зараз вони продовжують службу, однак паралельно ще записались до лав арт-оборони. За вечір виступу у дніпровській підземці вдалося зібрати майже 215 тисяч гривень. Гроші на купівлю карети швидкої для військових. Це вже другий благодійний концерт фестивалю «Безвіз без війни» і не останній. Кожен має бути на своєму місці. Мені більше подобається керувати мікрофоном, і більше подобається грати концерти і дарувати хороший настрій людям, ніж бігати по полях, по кущах і відстрелювати долбоєбів, котрі хочуть завоювати мою країну. Лунало
Співали українські народні та патріотичні пісні у Дніпровському парку Шевченка. Там для містян виступив заслужений академічний оркестр Збройних сил України. Підспівували дніпряни і під вже культові мелодії, як «Стефанія», і під новостворені «Байрактар», «Чорнобаївка». Під час акції «Час обрав нас», яку запустив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний своєю піснею, військові піднімають бойовий дух. Оркестр, що заспівав у Дніпрі, за 3 місяці встиг провести вже понад 200 концертів на підтримку України, 70 з них для військових, тероборони та волонтерів. Ми повинні заражати людей енергією, ми повинні піднімати бойовий дух, тому що українська пісня, вона є душа нації. От, і ми повинні також робити цю роботу, так як всі, кожна людина зараз в важкий цей час повинна робити свою справу. Волонтери роблять свою, військові, гранатометники роблять свою, танкісти свою. Всі на своїх місцях, якщо ми будемо робити потроху свою справу, то ми цим будемо наближати перемогу. На цьому в мене все. Нищимо окупантів і драйвовою піснею. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Продовжуємо боротися та день за днем наближатися до нашої перемоги, коли кожен з нас вдихне її на повні груди. Ми мужня країна, Україна. We'll be right back.